Дякуємо і ми гучними оплесками, Анна Трінчер. Аня, ну в першу чергу, звісно, хочеться подякувати тобі за те, як ти класно і гідно представила минулого року в Софії Україну на дитячому Євробаченні. І от поділись з усіма нашими цьогорічними конкурсантами, як зробити так, щоб тебе полюбили всі твої конкуренти, ті, що представляють інші країни на дитячому Євробаченні. Ну, во-первых, я желаю удачі і успіху всім конкурсантам. То, що ви вже стоїте на цій сцені, це вже победа. Ні в коєму випадку не розстраюватися, іти далі і покорять новые вершины. А насчет конкуренции, как таковой, ее не было на Евровидении. Все очень талантливые и дружелюбные дети, поэтому все прошло очень дружно и весело. И до сих пор я общаюсь даже с конкурсантами и с победителями. А с кем наибольше? Ну, наверное, с победителем больше всего и с представителем Белоруссии. Ну чудово. Давайте еще раз поаплодуем Анна Трінчер. Аня, дякуємо тобі. Тобою пишається вся Україна. Учасник, якого сьогодні оберете ви разом